На пляшках зображені персонажі, які, в принципі, в якийсь там певний період часу не дотрималися якихось там певних обіцянок або того, чого мали би зробити, якби не зберегли якусь там цілісність України, не, ну, там, не допомогли, не відреагували якось як належне. Trump və Vladimir Putin arasında prezidentlər qismində görüş hələ baş tutmayıb. Lakin bu pivəxanada onları bir yerdə pivə butulkasının üstündə görmək olar. Belə potensial birlikdən Ukraynada çoxları ehtiyat edir. Що якщо Трамп та Путін потоваришують, то Україна в небезпеці. Росія буде хотіти на свій лад переманити, щоб нам не допомагала Америка, щоб була більш лояльніша Америка до Росії, ніж до нас. Ну і в тому то їм погано, тому що ми будемо страждати, адже ми так само залежимо в якійсь мірі, ну, від Америки. Bütün ziddiyyətlərə baxmayaraq, o şən və zarafatı sevəndir. Düşünmürəm ki, bu onu qəzəbləndirsin.